Вже 8-й рік, 14 вересня, хореографічний колектив «Авантюрин» влаштовує вечір пам'яті на честь свого випускника Олександра Козенка. Саме цього дня, 2014 року, олександрієць загинув у війні на Сході. Цьогоріч формат заходу дещо змінили. Вечір пам'яті нашого Саші, але зараз такий час, що це вечір пам'яті для всіх наших героїв, які захищали нас, які оберігають нас зараз як янголи-охоронці. У мирному житті Саша Козенко виконував неймовірні трюки у танці. Був активним учасником козацького руху. Сам навчився грати на сопілці та писав вірші. На війну хлопець пішов у числі перших добровольців. Тому лейтмотивом вечора пам'яті стала саме творчість Олександра. Я роду славного дитина, цей край моя свята земля. Не знать мені в житті спочину, доки за волю йде борня. Під час заходу танцюристи презентували і нові композиції, зокрема колискову, присвячену мамам. І танок мрію про повернення всіх захисників додому. Такі заходи – вагома підтримка тих, хто втратив найдорожчих на війні або чекає на їх повернення, вважає мама Олександра Козенка, яка після смерті сина стала допомагати іншим. Просто зібрати себе в кулак і вважати, моя дитина жива, це ангел, який десь там, він здійснить свої мрії, Україна буде вільною, не можна зациклюватися на смерті. Потрібно орієнтуватися на життя. Поряд з нами дуже багато людей, які потребують допомоги. Допоможемо іншим, допоможемо собі. Організатори впевнені, наступного року вечір пам'яті проведуть вже у мирній Україні. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.